Катерина Майєр, голова громадського об'єднання Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт». Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Ну, що ж, доброго ранку вам. Дякую, що це святкового ранку завітали до нас. І ще й не з порожніми руками, обов'язково будемо говорити, що це за страви, і ви нам будете про них розказувати. Отже, сьогодні у нас Різдво, 25 грудня. Давайте розкажемо, як же все ж, що це за західний обряд, як святкують у Німеччині це свято, от що є традиційним. І не лише, так. І чому ось саме такі страви ви сьогодні до нас принесли? Добрий ранок, Фрюліхі Вайнахтен. Сьогодні, так, ми Різдво святкуємо і у Німеччині, і в Україні, по всьому світу. Його святкують як католики, так і лютерани, протестанти і усі гілки лютеранства. Це свято для багатьох, а вже ж і в Україні святкують цей день. А я до вас завітала як представниця німецької культури, тому ми будемо говорити про Німеччину. І перше слово, яке ми вивчимо, це слово Heilige Abend. Heilige Abend, так. Oder Heilig Abend. Mm-hmm. Или, або так, або, або так. Yeah. У цей день строгий піст, готується до Різдва, готують же перші якісь страви, які потребують багато часу, наприклад, випічку. Mm-hmm. І сьогодні ми презентуємо вже ж випічку. Це пряничний будиночок, німецьку мову буде Lebkuchen, Häuschen. Так, ми пам'ятаємо. Так, ще з минулого тижня, так. Так, да, ви знаєте вже ці слова. Das Haus будинок, Häuschen будиночок, Lebkuchen – це пряник. Uh-huh. І ми бачимо два види пряників, один у якості будиночка, а інший у якості таких пряників, які нам звичні вже uh-huh. повсякденності. Який він чарівний. Цей будинок просто ароматик дивовижний. Скільки, от ми продовжимо, але скільки часу ви потратили на приготування такого будиночку? Якщо готувати самостійно, треба випікати усі частини окремо, uh-huh. вирізати їх у формі. Години півтори може піти і ще десь приблизно 30 хвилин, максимум 40 хвилин, якщо не дуже швидко, для того, щоб це все скріпити. Угу. Але я думаю, найшвидше це піде, якщо робити це із малечою, так? Я думаю, це найяскравіше для них, це прикрашати цей будиночок от різними там мармеладками, прикрасами, там посипкою, так? А чи означають якісь кольори, можливо, на ньому щось символізують? Розкажіть про це. А вже ж кольори символізують, тут є символічні а вже ж атрибути. Це ялиночка, і сім'я, і будинок – це теж символ того, що злагода і добробут у сім'ї. Сам символ будинку говорить про те, що у Німеччині цінують сім'ю і родина на першому місці. Також є символ року – це наступний рік. Свинка, так, є також тут. І вже ж сніг. Різдво без снігу, а це тільки початок. Усі чекають білого Різдва, тому будиночок таки прикрашений снігом, цукровою пудрою. І так, діти це дуже полюбляють. Знаєте, сьогодні навіть погода це зрозуміла, тому що на вулиці дійсно сніжить і кажуть дуже гарно, дуже сніжно і по-різдвяному. Отже, такі слова, давайте про слова трошки, тому що маємо теж сьогодні п'ятірку слів, от їх значення, як їх вживають, ну, в яких реченнях, будь ласка, вам слово. Heilig Abend – це святий вечір, це напередодні Різдва. Ми знаємо, Ісус народився у ніч з 24 на 25 у нашій традиції. І 25-го настає вже наступний день, це вже саме день Різдва, це сьогодні. І часто називають або Weihnachtstag, як день Різдва, або Weihnachtsabend. Weihnachtsabend. Тобто Різдво безпосередньо, uh-huh. так? Uh-huh. Так, це день, а Абен – це вечір. Uh-huh. І Weihnachtsabend – це час, коли збирається вся сім'я вже за святковим столом, де вже стоять страви, про які ми говорили, це і гусь, і кльоси, і різні салати, заверкраут. Тобто так само, як і в нас. Uh-huh. Про гуся зрозуміло, готують салати, тобто стіл щедрий, страв дуже багато. Кількість має бути якась конкретна, чи ні, наприклад, там 12 страв, 13, чи ні? Чи за побажанням
господарки. А вже ж це все за побажанням, але є традиція, кажуть одні, що треба 7 страв, інші 7, 9, це, так, так. Але обов'язково непарне число. Непарне число страв, і вже ж готують страви так, якщо завітають гості, щоб їх також можна було пригостити, і у цей день необхідно усіх пригощати. Тому я сьогодні не спустимо руками. Було щиро дякую. З гостинцями для вас. Наступне слово наше. Це треба ще спробувати прочитати Степханстаг або Стефанітаг. Так. Ви знаєте ім'я Стефан, да? Німецькою це вимовляється як Штефан. Штефан. Штефанстаг. Штефанстаг. Це наступний день після Різдва, 26-те, і за традицією це день, коли йдуть у гості, запрошують гостей, відвідують родичів. Якщо 25-те – це сім'я. Сімейне, то 26-те вже починають ходити в гості. Так, один до одного. Так, і наступний – Вайнахсман. Якщо я правильно читаю. Це людина, без якої не може бути, не може існувати Різдво. Це на нашу мову Дід Мороз. Ага, тобто та людина, яка приносить подарунки. Так. Але можна через Вайнахтсман, да? Вайнахтсман. Тут ще треба наголос. Дуже тонка річ. Так, і останнє слово на сьогодні. Крісткінд. У вас дуже добре виходить, так, Крісткінд. Крісткінд. Кріст, зрозуміло, так, кінд. Так. Багато хто знає, Крісткінд – це дитина. Дитина. Тобто Христос. Христос. Да, і це у багатьох регіонах Німеччини теж символ постаті, яка дарує подарунки, тобто Ісус Христос. І цю постать дуже часто виконує або маленька дитина, або молода чарівна дівчина, яка виглядає як ангел, вона має білі кудряві волоси, білу сукню або золоту, і вже ж вона дуже добра, лунає така доброта від неї, і з подарунками вона вітає дітей і усіх, хто святкує Різдво. Та як цікаво. Але мені здається, найважливіше це те, що варто святкувати і зустрічати Різдво з родиною. Ну а ви як ви будете святкувати сьогодні, 25 грудня, у вашій родині? Перш за все, я як керівник спілки організую святкування моїх людей. Діти сьогодні йдуть у нас на святкування новорічної ялинки ДК суднобудівників. І також у драматичному театрі буде ще одна вистава. І наші дітки йдуть сьогодні святкувати у такому ракурсі. Буде також служба, якщо католики, вони йдуть до костелу, якщо протестанти, вони йдуть до лютеранської кірхи. І вже ж після служби вже родина може зібратися у родинному колі і накрити стіл, привітати один одного. І ми вас теж сьогодні вітаємо з цим святом. Долучаємося. Це дійсно таке важливе свято, яке завжди варто відзначати разом із родиною, потім із друзями наступного дня. Дякуємо вам за сьогоднішні засолодощі, за те, що розказали, як святкується все в Німеччині. Думаю, це дуже цікаво дізнатися традиції. І, безумовно, за нові слова. Вони сьогодні незвичайні, особливі, святкові, і ми обов'язково їх запам'ятаємо. Ми щиро вам за це дякуємо. Так, нагадую, Катерина Майєр, голова громадської організації «Відергебурт», була сьогодні у нас в гостях. Із солодощами, із традиціями, зі словами. Тож святкуємо сьогодні, відзначаємо, дякуємо.